Скільки пройшло часу, як ти потрапив на цей ролик? Інсайди, вони приходять інколи спонтанно. Якщо ти додивишся цей ролик до кінця, я обіцяю, що поділюсь з тобою краплинкою енергії. І я це роблю для того, щоб ми разом могли з тобою впливати на своєрідну матерію свідомості наших колег, наших друзів, співжителів планети Земля. І я це роблю в свідомому стані, тому що сам удосконалююся і знаю, що ти удосконалюєшся. І деякі моменти, в яких я експерт, деякі моменти, в яких ти експерт. І сьогодні я хочу поділитися з тобою ментальною силою, яку проходять зі мною учасники від А до Я, які трансформують своє тіло. Багато людей думають, що трансформувати тіло – це просто лишень схуднути. Я хочу, щоб ти подивився на це глибше. Проблема людини, яка отримала виснаження, не оздоровлення організму, навпаки, зашлаковування, затоксичування, тому подібні всякі фішки, виснаження певних органів, вона це робить в більшості випадків на підсвідомому рівні. І це своєрідний ментальний вплив для того, щоб нами якось керувати. Тому що їжа дає гормони, особливо та їжа, яку ми купуємо, яка для нас смачна, вона дає нам велику кількість гормонів. Підняття тих гормонів стимулює нас робити ще таку покупку цієї їжі. Коли ми робимо таку купівлю, ми автоматично інвестуємо і говоримо, так, ми хочемо цього. Тобто, ми хочемо бути товстими, ми хочемо бути нездарими, ми хочемо бути хворими, ми хочемо бути... І можете продовжити список самостійно. Але ти, чемпіони, ти дивишся це відео, і ти розумієш, що велика кількість людей, які проходять трансформацію, вони трансформовують не тіло, вони трансформовують ментальну складову. Тому що велика кількість проблем, які знаходяться в цієї людини, вони знаходяться саме на ментальному стані. І коли люди, наприклад, я бачу, за 5 місяців, за 7, за 9, виходять з мого клубу, і вони такі: Ростиславе, де я був раніше? Де я була раніше? Чому я раніше не натрапила на цю інформацію? Чому я раніше не зрозуміла, що можна так? Тепер я відчуваю себе максимально енергійною, енергійним. Я відчуваю себе максимально наповненим. Де ця енергія, яка була раніше? Я її повернув. Але вже мені 35-45. Учасники 55 років повертали свою енергію, яка в них була в 20. Так чому ти зараз, от дивлячись це відео, не зможеш активувати себе? Ти зможеш активувати. Тому я тобі говорив, тебе заінсайдить. Подивися на своє життя, те, що в тебе виникає шаблонку, викликає ці емоції, які тебе стримують. І насправді, таких емоцій дуже багато. В першу чергу, емоційна їжа. Емоційна їжа – своєрідні продукти, які ми знаємо, які на нас впливають. Перероблені продукти, а саме їх трансформація, термообробка теж впливає на це. Тому, будь ласка, зверни на це увагу. Піклуйся про себе не лише в плані дзеркала. Коли ти будеш бачити тіло мрії своє у дзеркалі, ти будеш ментально запалюватись. Але щоб до цього дойти, тобі потрібно інше топливо. Як ракета виходить на орбіту, подальше мені треба менше топлива, щоб себе підтримати. Так само з літаком, так само з тобою, тому що форсувати не потрібно. Ти маєш зламати трішки систему. Саме тому долучаються до ракети баки. Ці баки, вони допомагають їй вийти на орбіту. Ти маєш розуміти, що цими баками має бути повноцінне харчування. Ти маєш бути ситий завжди. Ти маєш давати всі мінерали, цинк, магній, калій. Ти маєш піклуватися про своє здоров'я, тому що твоє здоров'я, твоя сила буде прогресувати, і ти будеш прогресувати у всіх своїх починаннях, які ти любиш. Любиш програмувати, ти будеш потужний програміст. Любиш створювати програми, ти будеш найпопулярніший програміст. Створювач програм чи бета-тестер. Не знаю, як називаються ці ланки, тому що я в цьому не спец. Але якщо ти спец, ти знаєш, про що я говорю. Ти знаєш, як діяти. І ось в цьому відео я хотів тебе заінсайдити, щоб ти планово починав вже слідкувати на всі фронти. Я інколи закриваюся і не слідкую за цим. Мені деколи доводиться дивитися велику кількість інформації, проходити велику кількість курсів для того, щоб зловити інсайт в тих деталях, які я не робив. І я розумію, що ти теж потрапляв в цю пастку. І ти здатен рухатись, на славу Богу, щоб прогресувати, приносити цінність у це суспільство. І ти зможеш це робити, коли ти будеш повний енергії. Ти будеш діяти, ти це можеш робити, як більшість учасників мого клубу. Ти знаєш, як це робити. Не обов'язково до мене вступати. Ти можеш дивитись моє відео, мої пости, тренування, які викладаю, і рухатись вперед по євростандартах. Тому що деякі рівні, вони трішки випереджують рівні інших. І от якщо ти береш за вищий щабель і тримаєшся його, вищий рівень, там він буде важчий, він буде, можливо, максимально адаптивний, не такий легкий, але якщо ти з нього візьмешся,
ти будеш прогресувати. І ця прогресія не заставить тебе чекати, тому що вже в дзеркалі, в ментальному, взагалі в самопочті твого тіла, ти будеш як новий. Уяви собі себе в 15-19 років. Я не знаю, скільки тобі зараз. Уяви себе в цьому віці, коли ти був повний енергії, повний потенціалу, вірив у свої цілі, але потім щось тебе почало заламувати. Подивись на це. Можливо, саме один з показників – це їжа, яка давить тебе, пригнічує і робить твій ментальний стан дуже низьким. А в твоїй прогресії, в твоїй цілі, в твоїй праці це не буде приносити того ефекту. Я говорю, тому що я вчусь. Не тому, що я все знаю. Я нічого не знаю. Я готовий абсорбувати інформацію і вчитися, і вчитися, і вчитися. На славу Богу нашому. Для того, щоб удосконалюватись і рухатись вперед разом з тобою. Дякую. З тобою був Борислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Хочу, щоб ти, якщо ти вважаєш світ оцінним, ти знаєш людей, які ментально зараз слабнують, тобто їх щось давить, якісь все-таки агресори їх задавлюють донизу, поділись цим відео вже моментально, поділись. Поділись. Бог, всесвіт, карма, тобі прийде віддяка. Поширся, тобі це безкоштовно, цій людині це безкоштовно. Це буде енергія, це буде обмін енергією. Постав лайк, підпишись і рухаємося до твоєї цілі разом. Па-па!